Знаємо, що Німеччина вчора фактично стало відомо, буде підтримувати системно Україну саме якраз озброєннями і фінансуванням оборонних програм загалом на 7 мільярдів, більше як 7 мільярдів євро цього року. Про це канцлер Шольц оголосив після розмови телефонної із своїм колегою, президентом Сполучених Штатів Америки Джозефом Байденом. От лідери обох країн поспілкувалися, і Німеччина підтвердила свою відданість стосовно, власне, підтримки України проти російської агресії. Однак питання передачі ракет «Таурус» залишається надзвичайно чутливим для німецького політикуму і для федерального уряду, для канцлера Шольца, зокрема, особисто. І там триває дискусія між опозицією і між, власне, правлячою партією та урядом стосовно того, чи треба передавати «Тауруси» Україні. Позиція коаліції хитка, насправді, єдності там немає, але немає єдності, як ми бачимо, і в парламенті Німеччини, у Бундестагу стосовно передачі «Таурусів». Вчора там відбулося таке, скажімо так, сигнальне голосування. Тому що у нас багато медіа вийшли із заголовком «Бундестаг провалив передачу Україні «Таурус». Ну, ніби що це остаточне голосування, все, не підтримали. І не буде у нас «Таурусів», тому що депутати, члени Бундестагу, не знайшли достатньої кількості голосів. Отож, дійсно, вчора було сигнальне таке голосування. Міряли, так би мовити, настрої. Вкотре вже воно відбулося. Це не перше таке голосування, очевидно, не останнє. Треба на цьому акцентувати. І ініціаторами такого волевиявлення були представники опозиційної фракції ХДС, які якраз активно виступають, Християнсько-демократичний союз, якщо розшифрувати, активно виступають за передачу ракет «Таурус» Україні. От вони поставили це питання на голосування. Набрало воно 178 голосів, але 485 депутатів було проти. Тобто бачимо, що переважна більшість проти передачі «Таурусів» в Україні, тобто принаймні на рівні Бундестагу ця дискусія триває і баланс поки що на нашу користь. Ну от як описують це, власне, українські політики, що мова не йде про якесь вирішальне остаточне голосування, мова йде про те, що це був окремий законопроект, ініціатива частини опозиції, який вона хотіла без погодження з іншими винести на голосування. Тобто це також питання «Таурусів» і питання внутрішньополітичної боротьби у Німеччині, хто себе проявить як найбільший друг України, і ХДС претендує на цей статус, і фактично тому без погодження з іншими вони винесли цю ініціативу, і ясно, що отримали від коша від своїх політичних опонентів, тому що ніхто не хоче підтримувати зараз, грати на користь опозиції, партії, яка є конкурентом. Зараз фактично там відбувається дуже бурхливий передвиборчий процес в Німеччині, і політичні мітинги, протести і так далі. І питання «Таурусів» стало частиною цього процесу, цього діалогу. Тому, власне кажучи, і відбулося це чергове голосування. Попереднє було в листопаді, нагадаю, і так само не отримало достатньої кількості підтримки. Тут, очевидно, потрібно, аби ця ініціатива виходила безпосередньо від канцлера Шольца, його партії, його уряду. І тоді коаліція має всі шанси зібрати достатню кількість голосів за передачу «Таурусів» в Україні, або просто це буде рішення федерального уряду без залучення Бундестагу. Отож, чекаємо на подальші, так би мовити, раунди оцього діалогу навколо «Таурусів» у Німеччині. Ну, тим часом українські військові продовжують нищити ворога тими ракетами і тими засобами, які ми маємо вже зараз. Важливо, що ракет буде таки більше, попри позицію Німеччини. Зокрема, скальпи із Франції надійдуть у значній кількості вже найближчим часом. Президент Макрон оголосив про те, що 40 таких крилатих ракет, скальпів, він збирається, його країна, його уряд збирається передати Україні от уже в найближчому пакеті оборонної допомоги. Так само, окрім скальпів крилатих ракет, буде передано і сотні бомб для нашої авіації, коригованих авіабомб з боку Франції. Тим часом у нас завдання на цей рік стратегічне для наших
військових і взагалі для України – це вигнати Росію або щонайменше суттєво її посунути із повітряного простору над Україною. Про це говорив у Давосі на такій зустрічі, панельній дискусії спільно із міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Кемероном, наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Якраз Кулеба акцентував на тому, що цього року Україна має скинути Росію із неба. Якщо минулого року ми витіснили російський флот з українських територіальних вод, то на 24-й рік маємо нове завдання – отримати перевагу над ворогом у небі. Завдання непросте. Для цього, за словами Кулеби, Україні потрібні винищувачі F-16, далекобійні ракети, дрони і засоби радіоелектронної боротьби в значній кількості. Але все це ми очікуємо отримати від наших західних партнерів. Ну і бачимо, що вже Україна проводить надзвичайно сміливі операції, блискавичні, знищуючи російські унікальні абсолютно літаки, яких в Росії є небагато. Це літаки дальнього радіолокаційного виявлення, такі як А-50 і командні пункти Іл-22. Нещодавна операція над Азовським морем була абсолютно показовою у цьому сенсі.